Спершу віджали і занапастили, а тепер не пошкодують 18 мільйонів на відновлення. Це про плани окупаційної влади Криму на чолі з Сергієм Аксьоновим, а саме відновити будівлю Офісу Меджлісу кримсько-татарського народу в Акмеджиті. У планах капітальний ремонт покрівлі, фасаду та внутрішніх приміщень. Зараз будівля знаходиться у жалюгідному стані. Вибиті вікна та двері, розмальовані стіни, а всередині і поготів оселилися безпритульні. Як розповідає голова Меджлісу Рефат Чубаров, так окупанти намагаються дискредитувати Кремли. Протягом багатьох років вони його довели до такого стану, що він прийшов занепад, і вони спеціально допустили, щоб там поселилися і безхатеньки, і потім зняли це на відео, щоб показати, що, мовляв, в Офісі Меджлісу кримськотатарського народу живуть такі люди, які дуже асоціальні такої поведінки. Рефат Чубаров ділиться, у представницькому органі Кремли не сумують за будівлею в Акмеджиті. Однак вдячні окупантам, що ті приводять його до ладу в очікуванні господарів. Проте всі ті, хто долучиться до так званого відновлення, постане перед судом, заявив голова Меджлісу. Всі ті, хто буде зараз так ремонтувати цей будинок, вони теж незаконно будуть втручатися, але хай ремонтують. Все-таки я сказав, що нам потрібно відновлений будинок. І зрозуміло, всі ті, хто підписував так звані акти про націоналізацію, депутати, які проголосували минулого року за вилучення цього будинку у його законного хазяїна Меджлісу кримськотатарського народу і фонду Крим, вони обов'язково також всі будуть покарані. Захоплений росіянами офіс Меджлісу в Акмеджиті – не просто будівля. Саме тут до останнього майорів український прапор, навіть попри напади і погрози бойовиків у розпал окупації. Крім представницького органу кримців, всередині знаходилася редакція газети «Авдет», а сама будівля належить благодійному фонду «Крим», створеному Курултаєм кримсько-татарського народу. Тепер же окупанти роблять все можливе, щоб зіпсувати власність справжніх господарів, за що обов'язково відповідатимуть, каже Чубаров. Чим швидше оттуда ми їх вигонимо, тим швидше ми спасемо Крим і спасемся самі от этих варваров, которые могут в этом мире только все вокруг засирать. Они засирают там, где живут и едят. Це варвари. Окупаційна влада Криму внесла будівлю Офісу Меджлісу в Акмеджиті до списку на так звану націоналізацію у травні минулого року. Інше віджате майно, як то квартиру дружини президента України, готелі та санаторії українських бізнесменів і олігархів пускають з молотка, щоб підзаробити на фінансування окупаційних загонів. Утім, будівлю Кримського офісу Меджлісу нібито хочуть віддати Сімферопольській музичній школі номер 2. Однак наразі будівлю привласнили собі лише безхатьки. Камалія Девлетова, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР.